У Кременчуці створили найбільшу у світі грильяжну цукерку «Шерзан». Кондитери компанії «Лукас» приготували величезний смаколик вагою в 1 тонну, довжиною у понад 2 метри. Це 66 тисяч цукерок стандартного розміру. Світовий рекорд був зареєстрований у прямому етері відомого українського телешоу. Потім цукерку-рекордсменку перевезли на головну виставку нашої столиці, де гості на власні очі змогли побачити не просто досягнення компанії «Лукас», а й усієї країни та світу. Тепер експозицію відкриваємо у рідному місті Кременчук. На виготовлення суперцукерки кондитери використали 1,5 тонни арахісу, 250 кілограмів цукру, 140 кілограмів патоки та інших інгредієнтів. Цукерка дійсно справжня. Над цукеркою працювали найкращі кондитери. На виготовлення пішло майже 3 місяці. Для компанії «Лукас» цей солодкий шедевр став 12-тим рекордом України і першим світовим. Із черговим успіхом представників підприємства привітав міський голова Віталій Малецький. Ще один рекорд, ще один крок вперед в розвитку нашої харчової промисловості, ну і, звичайно, в підтримання бренду Кременчука, в підтримання бренду України в світі. Про «Лукас» можна сказати ще одну річ. Після агресії Росії в 2014 році підприємство відмовилось від російського газу і перейшло на альтернативні джерела. І та продукція, яка виробляється, вона зроблена з використанням альтернативних джерел енергії. Тому ми дякуємо компанії «Лукас» і впевнений, що їхній приклад в цій складній ситуації також буде надихати інших підприємців України. До того ж, представники компанії «Лукас» підготували для кременчужан ще один цікавий сюрприз. Кондитерська компанія «Лукас» оголосила розіграш. Умови прості. Треба зробити фотографію на фоні нашої рекордної цукерки, публікувати її у Facebook з хештегом «Шарзан World Record». І 1 березня ми розіграємо солодкі призи для переможців. Рекордний смаколик кременчужани можуть побачити до 28 лютого у краєзнавчому музеї. Потім солодкий шедевр відправиться у тур по великим містам України. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.